Вообще. Расскажите, пожалуйста, что трапилось в метрополитене на станции Студентська? Сталась очень неприятная ситуация, перед которой мне очень стыдно и очень каюсь. И дальше это побольше не будет. Вы были в стане алкогольного сп'яніння? Что-то выпивали перед этим? Да. Что вы выпили? Крепкий содержащий напиток. Что самое помните? И сколько? Сколько, не помню. А что самое это было? Водка. Водка? 30 березня в мережі інтернет було виявлено відео, на якому неповнолітній перебував на станції метро Студентська, де чекав останній електропоїзд. При цьому порушував громадський порядок, поводив себе непристойно та псував майно станції метро. Все це його знайомі відзняли на відео та виклали в соціальні мережі. Працівниками поліції метрополітену було встановлено особу правопорушника. Ним виявився 17-річний учень одного з навчальних закладів Харкова. На даний час у відношенні підлітка працівниками відділу метро було складено адміністративний протокол та направлено до суду за статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення.